Поїхали сьогодні на третє тренування. Планую 60 кілометрів. Може більше. Ось ця нова велодоріжка швидкісна. Трошки так і є. Капець, лише 10 кілометрів, вже втомився. Срав пес, перділи гусі. То не моє. Соняшники. Капець вітер. Ціле поле пшениці. Сармунд. Тиша, ліс. Жодної людини чи машини. Їдеш і заспокоюєшся. Тихесенько собі. Правда, майже 20 кілометрів. Олені, олені, не бриті і не голені. Виїхали з Темпсдорф. Йдемо далі. Опа. І кукуруза. По полям, по лугам. Синій трактор їде к нам. Десь приїхали. Ось і приїхали. Половину шляху 30 кілометрів. Біля перечної річки. Ну що, дупа вже натерла. Коліно болить. Ліва рука німіє. Зате ж одного разу ще до туалету не сходив, хоч і всю дорогу п'ю води. Це від розсіяного склерозу. Але наче непогано. Ще трошки. Приїхав півтори години вже. За 3 години 60 кілометрів, ну, повільно. Так. Їдемо в сторону дому. Кукурузка. Попереду мокрий асфальт. Нікого немає, майже посередині дорозі. 50 кілометрів вже проїхали. Сонечко світить, але і вітер нормально. 60 за 3 години. Треба ще швидше.